У росіян ніч та ранок не вдались. Як то кажуть, там все плохо. На Луганщині спалили машини російських військових. Працюють партизани. Тим часом в тимчасово окупованому Криму одна подія змінює іншу. Поки поблизу Старокримського полігону спалахнула масштабна пожежа, втомлений кримський міст в черговий раз біжать перекривати. БНР, як завжди, паніка. Там повідомляють про гучні вибухи. Що палає, звідки долинають вибухи та кого звинувачують цього разу, розповім вже за мить на каналі «Сейчас». Отже, ні дня на Росії не минає без чергового казусу чи тривожної ситуації. Там це вже стало звичним. Нещодавно ЗМІ повідомили, що поблизу Старокримського полігону у Кіровському районі тимчасово окупованого Криму спалахнула масштабна пожежа. Зазначають, що полум'я охопило значну площу. Наразі ніхто достеменно не повідомляє, що конкретно могло стати причиною яскравої події. Світлина з'явилася у телеграм-каналі «Кримський вєтір». Пізніше, зі слів очевидців, стало відомо, що приблизно в період з 19 до 20.00 з боку полігону долинали звуки одиночних пострілів. Згодом гучність стала потужнішою. З огляду на фото, що були опубліковані, пожежа сталася неподалік складів, які ЗСУ підірвали 19 липня. Якщо ви призабули, то я нагадаю, що надзвичайні ситуації на території Старокримського полігону – це не новинка, а практично закономірність. Таке трапляється зовсім не вперше. Наприклад, востаннє бавовна була там приїздом 31 серпня. Полігон російських військ Старокримський розташований поблизу села Кринички, Кіровський район АР «Крим». Згідно даних Центру журналістських розслідувань, він використовується для підготовки 56-го гвардійського десантно-штурмового полку ЗСРФ, що, власне, дислокується в окупованій Феодосії з 1 грудня 2021 року. Які ж причини невідомої пожежі та звуків, схожих на постріли, поки що точно невідомо. Місцева влада вважає за краще такі дрібниці не коментувати. Та не лише полігон зазнав неприємностей на території тимчасово окупованого півострова. Як не дивно, в спокої не можуть залишити головного мученика інфраструктури окупованої землі – Кримський міст. Повідомляється, що цю споруду знов закривають. Причина такої неочікуваної події дуже проста. За межами здорового глузду, тобто у керівництві Криму, заявляє, що все через проведення так званих відновлювальних робіт. І відбуватиметься це з 2 жовтня 21.00 до 6 ранку 3 жовтня. Друзі, ми знаємо з вами, що переважно приховується під виглядом цих робіт. Та тим не менш, напишіть в коментарях під цим відео, що ви думаєте з цього приводу. Там говорять правду, чи все ж з мостом трапилась якась халепа? Чекаю ваші відповіді у коментарях. Нам дуже цікаво. А поки ви роздумуєте, що написати, я розповім вам про наступні події, що сколихнули спокійний сон російських військових. Нові задимлення спостерігаються на сході України. В так званому ДНР, а насправді на тимчасово окупованій території Донецької області, власне, у місті Горлівка, зовсім не тихо. Там очевидці публікують фото, на якому видно значне затуманення. Повідомляється, що трапилось це сьогодні, 2 жовтня, близько 7 години ранку. А, власне, отакий вигляд зараз має центр Донецька, в якому, очевидно, щось відбувається. У Лідіївці Донецької області також чутно вибухи. Такі відео публікують очевидці. Ну, нафіг такий дождик? Наразі всі деталі подій невідомі. Та неспокійно не лише в Донецькій, але й в Луганській області. В так званій ЛНР підкралась радонька. Там луганські партизани підпалили машини російських військових. Обурені росіяни публікують відео у відповідних пропагандистських чатах. Зокрема, вони жаліються на те, що ждуни їх нібито вже дістали. Давайте переглянемо, що ж наробили нескорені жителі Луганщини. Не було там у неї такого. З огляду на чергову істерику та небувалу паніку регіональної верхівки, на території уже безпосередньо Російської Федерації також неспокійно. Повідомляють, що гучно було в БНР. За словами місцевої влади, ведеться обстріл Грайворонського міського округу, села Козинка, а також Красноярського району. А саме там було село Реп'яхівка. Там людей навіть закликають спуститися до підвалу, себто до укриття.
Звичайно ж, за старою традицією, в тамтешній владі у всьому звинувачують ЗСУ. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомляє наступне. Я зацитую. Сьогодні вранці під обстріл ЗСУ потрапило село Козенка Райворонського міського округу. Один із снарядів пробив дах приватного житлового будинку. Постраждалих немає. Подомовий обхід території продовжується. Кінець цитати. Не оминули Білгородщину стороною і невідомі БПЛА. Міноборони РФ повідомило, що над територією Білгородської області вранці було знищено безпілотник. Я ж бо нагадаю вам, що росіяни хоч і звинувачують нас в обстрілах їхніх територій, але не припиняють атакувати українські мирні міста. У ніч на 2 жовтня вони завдали чергової атаки по території України. Так, за словами речниці ОК «Південь» Наталії Гуменюк, РФ запустила 18 керованих авіабомб та кілька шахедів. Повідомляється, що під обстріл потрапили Дніпропетровська та Херсонська області. Там збито 4 БПЛА. 3 з них над Криворіжжям, а один над Херсонщиною. Зокрема, на жаль, є влучання в цивільну та критичну інфраструктуру. Відомо про потрапляння в будівлю лікарні. Також пошкоджено заводи сільськогосподарського підприємства Херсонської області. Там близько 5-ї ранку окупанти обстріляли середмістя. На місці влучання зайнялась пожежа, яку ліквідували рятувальники. Інформацію про масштаби руйнувань встановлюють. За словами речниці, вірогідно, за допомогою шахедів росіяни намагалися розвідати місце знаходження сил ППО. Цитую. Ніч була знову неспокійною. Ворог застосував і дронові атаки, і використовував тактичну авіацію. Вночі ворог застосував 18 кабів. Це знову спрямування на цивільну інфраструктуру, на житлові райони. Пошкоджено і лікарню, і об'єкти критичної інфраструктури, розповіла Гуменюк. Дронова атака, як стверджує речниця, була не дуже масована, ймовірно, саме через те, що росіяни хочуть розвідати, де стоїть ППО. Близько 4-ї години ранку тривога почала ширитися і в Полтавській, Чернігівській, Київській, Запорізькій, Черкаській областях, а також у Києві та Кіровоградській області. Сталося це в зв'язку з ракетною небезпекою. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Також не перемикайтесь, адже вже за мить ви почуєте всі деталі чергової бавовни у Краснодарській, Смоленській та Білгородській області. У Росії та на тимчасово окупованих територіях сьогодні було знову неспокійно. Там розцвіла чергова бавовна. У Краснодарській, Смоленській, Білгородській області та у окупованому Криму лунали потужні вибухи. Куди прилетіло цього разу та чи є постраждалі? Дізнаєтесь вже за мить. Мене звати Софія Кожемник і ви на каналі «Сей час». Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Отже, почнімо з Краснодарського краю, де сьогодні пролунала серія потужних хлопків. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. За попередньою інформацією, гучно було у курортному Сочі, де місцеві помітили у небі невідомий безпілотник. Побачивши цей БПЛА, російські телеграм-канали почали заявляти, що Сочі нібито атакував турецький безпілотник «Байрактар ТВ-2». Однак це, скоріше за все, черговий вкид кремлівських пропагандистів. Річ у тім, що турецький БПЛА – ударний дрон, а не камікадзе. Для ураження цілі «Байрактар» випускає високоточні плануючі бомби. До того ж, Україні невигідно так розкидатися цим видом безпілотника. Адже його вартість становить приблизно від 1 до 2,5 мільйонів доларів. Один з роликів також зафіксував момент падіння дрона неподалік від міжнародного аеропорту Сочі. Місцева ж влада, як і зазвичай, відзвітувала про нібито успішне збиття БПЛА. Хоча на відео добре видно, що падає він цілим, а не по частинах. Через це, як заявив мер міста Олексій Копайгородський, була обмежена робота летовища, а всі рейси, які летіли на курорт, відправили на запасні аеродроми. Всі самоліти стоять на стоянках. Ще ні один не сіли, не взлетів. Даже не готовиться. Значит, что-то произошло, наверное. Взрыв, наверное, в воздухе был. Сбили, наверное, беспилотник. То, что взрыв был такой приличный. Однак вже згодом роботу аеропорту відновили. За попередньою інформацією, постраждалих внаслідок атаки немає.
Гучно також було і у тимчасово окупованому Криму. За словами місцевих мешканців, бавовна трапилась в районі Джанкоя. Згодом підтвердив інформацію про вибухи і так званий глава Криму Сергій Аксьонов. За його даними, в небі над містом була начебто збита ракета. Як результат, було пошкоджено складське приміщення. Жертв та постраждалих немає. У російському Смоленську місцеві мешканці також помітили у небі залізного птаха. Відповідні відео публікують місцеві телеграм-канали. За словами очевидців, після прильоту безпілотника у місті було чутно декілька потужних вибухів в районі місцевого авіазаводу. Як заявив місцевий губернатор Василь Анохін, російським силам ППО та РЕБ нібито вдалося знищити 5 безпілотників. Однак, судячи з опублікованих кадрів, збивали його за допомогою стрілецької зброї. Вон. Також росіяни поскаржилися і на обстріл Шебекіна Білгородської області. Як повідомив губернатор області В'ячеслав Гладков, під удар нібито потрапив район центрального ринку. За його словами, одна з жінок отримала осколкове поранення шиї, ще двоє чоловіків отримали поранення ніг. Також Гладков поскаржився на пошкодження фасадів 3 торгових павільйонів, гаражів та 3 авто. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.